Відмінно від всіх попередніх доповідачів, я буду абсолютно безпредметним. От, в якому плані? Насамперед мені б хотілося сказати таку штуку, що останні кілька років я вимушено займаюся всякою різною популярщиною, мається на увазі популяризацію науки, і стикаюся з тим, що це надзвичайно важко. Тобто пояснити нормальній людині простими словами якісь-то абсолютно заумні речі – це дуже важко. Наука-педагогіка, до якої я теж трошки маю відношення, нам диктує, що не можеш пояснити – покажи. І що стосується реконструкторства різних напрямків, я маю на увазі, то це саме от той інструмент, котрий може показати, а потім вже і зацікавити. Найголовніше, знову ж таки, от ми коли з Вірою Вікторівною першими враженнями ділилися з приводу виставки на відкритті, я казав, що от все круто, але якщо воно б ще бігало і розмовляло, було б взагалі супер. Чому? Тому що людина сприймає музей як щось статичне, на превеликий жаль. Да? Це раз. По-друге, ну добре, ми в гарному залі з вами знаходимося, тут цілі речі. Да? А спуститися в археологію і дивитися в вітрину, і коли людині кажуть, там, це обладунок. Вона бачить оці кілька залізячок і думає, от дурять народ, да? От. А реконструктори, спочатку, да, там з лінолеума, як було сказано і так далі, щоб тільки відтворити зовнішній вигляд, потім вони починають думати, ага, а як же ж це було зроблено, як це зробити правильно, але все це однаково в будь-якому випадку призначено для вжитку. Для вжитку і, відповідно, можливості показати. Показати на різних стадіях. Знову ж таки, мається на увазі вже не лише вжиток, а й виготовлення. Тобто ті, хто серйозно займається реконструкціями, вони рано чи пізно доходять до технологій. Дійшовши до технології, вони думають, ага, а треба б ще спробувати, як це було аутентичними інструментами. Про що нам казав Андрій Валдасич достатньо багато, да? Значить, і ну, це ком, котре розростається, і зрештою, да, ми робимо, ну не ми, вони, зрештою вони роблять повноцінну модель отого світу. Ну, вона однакова модель. Мається на увазі, що це не відтворення життя тогочасного, це неможливо. От, але вона достатньо повноцінна, показова і цікава. Цікава пересічній людині. Тобто зрозуміло, що цим займаються фанати. Ну, так само, як і наукою займаються фанати, на моє глибоке переконання. Зрозуміло, що науковця не завжди цікавить, як це подати публіці. Тобто він собі уявив, ну, то в археологів у всіх така збочена багата фантазія. Да? От вони за цими кількома залізячками все вже собі побачили. От, оцей от обладунок, оцей інструмент, тобто є робоча частина, а він собі уявляє повноцінний інструмент. Це не тому, що ну, я пожартував, звісно, про фантазію багато. Це навпаки, це дуже величезний пласт знань, от, котрі копляться роками, котрі іноді, стикаючись з дійсністю, виявляються невірними знаннями. І знову ж таки, часто густо це якраз трапляється в експериментальній археології. От ми все життя собі уявили, що щось робилося так. Да, там ті ж дошки кололися, чи ще що-небудь таке. А на практиці воно не працює. Ну, тобто, чи ми щось не так робимо, чи ми собі щось не так уявляли. І перевірити це можна виключно через експеримент, тобто, наскільки це можливо. І найголовніше, як на мій погляд, крім функції цієї пояснення, крім функції залучення до опанування знань широкого достатньо загалу, це ще і функція, ну я не знаю, як її правильно назвати, там, хай буде презентаційна.
А я б назвав її, ну, такою радше піарною. Мається на увазі, що це от такі от дійства, да, вони, коли це живе, коли це, ну, дещо театралізоване, безумовно, це залучить публіку в той же самий музей. Да? Ну, тобто просто в чергове подивитися на вітрини, так, це цікаво, але це цікаво, як правило, один раз. А коли музей живе, коли в межах навіть однієї тієї ж самої там експозиції чи виставки пропонуються різні там, ну, перформанси, називаємо це так, пов'язані з темою виставки, пов'язані з матеріалом цієї виставки, чи з матеріалами, які в постійній експозиції, і обіграні, оце вже сприймається абсолютно інакше. На цьому побудована величезна інфраструктура в розвинених країнах насамперед. Ну, тут згадували Торонь, здається, да? Є Модра там в Чехії, є купа вікінгських або взагалі якихось там доби бронзи скансенів, котрі в Західній Європі. І це користується просто шаленою популярністю. Ну, і це намагається розташовувати в якихось, вибачте на слові, мухостранськах, да? От, куди люди просто так не поїдуть. От, а от подивитися таке, вони поїдуть обов'язково. Тим більше, що знову ж таки, ну, показати розкоп, да, звичайній людині. Ну, хорошо, якщо там якісь-то там стінки збереглися, там Херсонес умовний, да? Це зрозуміло. Або Берестя, да? Ну, як зразок давньоруський. А що людина побачить в звичайному розкопі, нормально, навіть законсервованому? Ями квадратні, красиві, да? З кубками там глини чи каміння і так далі. І абсолютно інша справа, коли поруч з цим розкопом, не дай Боже, на пам'ятці, зрозуміло, або на розкопаній частині пам'ятці, її побудують будиночок, так? Куди можна зайти, де можна побачити. Ну, знову ж таки, всі можуть скільки завгодно читати етнографічну літературу, але Пірагова, чи той самий Переяслів, чи подібні, скажімо, скансени, вони абсолютно інше справляють враження, тому що воно живе. А якщо там ще, не дай Боже, бігають люди, аутентичні, то це буде взагалі чудово, тому що, ну, зрозуміло, що люди в цьому могли жити, якось існувати, що у них є купа, скажімо, якихось побутових моментів, котрі дуже складно відбити в будь-якій експозиції. Тобто операції вони в експозиції не відбуваються, навіть в інтерактивній. Тобто це відео, а відео чого? А відео конкретних людей, котрі відтворювали ті чи інші процеси. Тобто, підсумовуючи, і аби не забирати, і далі час, дуже чудово, що зійшлися інтереси, і дуже чудово, що ці інтереси не просто взаємні, а взаємно збагачуючі. Тобто музейникам цікаво залучити до свого матеріалу, реконструкторам цікаво показати, що вони можуть, да? От, і одночасно дізнатися, чи правильно це. Ну, правильно, можливо, не зовсім те слово, але майстрам цікаво погратися з технологіями і, знову ж таки, чомусь навчити в свою чергу археологів. Да? Тобто експериментальна археологія – це однакова робота на, ну, наші традиційні методи в будь-якому випадку. В плані тих же самих трас, в плані там якихось відходів і так далі. Те, що дуже важко оцінювати. Те, чого багато, але, ну, як правило, воно не працює. І це одночасно, повторюся, ну, елемент от шоу. Для нормальної людини, тобто не для фанатів, не для науковців, а для нормальної людини, котрій завжди цікаво прийти подивитися і котра щось з собою понесе. Дуже бажано, щоб якусь то повагу до того, що вона побачила, до свого минулого, до людей, котрі цим займаються. Ну і я так думаю, що от це єдиний шлях зупинити там весь безлад, котрий у нас твориться з грабуванням пам'яток, з неповагою до архітектури і так далі. Пояснювати, що, хлопці, якщо ви не будете цього робити, спеціально навчені люди,
З цього можуть зробити отаку цячу. І, ну, знову ж таки, лекціями, просвітництвом і так далі, це не робиться. Це робиться от такими от комплексними і загально зрозумілими речами. Ну, я думаю, що на цьому я буду закінчувати. Дякую. От, якщо є питання, я відповім, безумовно. Дякую.